умова забезпечення житлом менше 6,5 квадратних метрів житлової площі на кожного члена сім'ї, які проживають в даній квартирі. Реєстрація в даному населеному пункті, це в місті Хмельницькому, не менше 2 роки. Якщо є пільги, то 2 роки реєстрації, в принципі, не потрібно. Перші перебувають на квартирному обліку 77-го року. На пільговому списку першочергове отримання житла перебувають більше 4 тисяч громадян. Перші на отримання – з 83-го року. І в списку громадян, які мають право на позачергове забезпечення житлом, перебувають майже 900 чоловік. Перші на квартирному обліку – з 85-го року. На сьогоднішній день за рахунок держави не будується житло взагалі. У міському бюджеті також відсутні кошти для забезпечення громадян житлом на загальних підставах.